Семеро потерпілих у ДТП з рейсовим автобусом. Один з них – 9-річний хлопчик. У неділю вранці на трасі Львів-Луцьк поблизу села Новий Став автомобіль «Мазда» влетів в еталон. Відомо, що водій легковика, волинянин, не впорався з кермуванням. Вилетів на зустрічну і зіштовхнувся з автобусом, який віз 8 пасажирів до Радехова. Маршрутку ж відкинуло на узбіччя, передній бампер зім'яло. Легковик понівечило ледве не вщент. Визволяти водія та пасажирів довелось рятувальникам. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в автомобілі «Мазда» деформованими конструкціями автівки було затиснуто водія та пасажирку. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту розтиснули конструкції автомобіля та вивільнили людей. На задньому сидінні «Мазди» також перебував 9-річний хлопчик. Його ушпиталили до Львівської дитячої лікарні, що на вулиці Орлика. Його батьків – до лікарні швидкої медичної допомоги. Туди ж привезли й потерпілого водія рейсового автобуса. Двох пацієнтів – ті, що були в легковику, тобто водій і пасажир, виявлено доволі важкі критичні травми. Госпіталізоване реанімаційне відділення. Поки ж медики борються за їхнє життя, хлопчик та водій автобуса отямились опісля аварії. Їх лікарі вже відпустили додому. І ще трьох потерпілих пасажирів маршрутки Львів-Радехів медики оглянули на місці події. Вони від шпиталізації відмовились. Наразі ж правоохоронці встановлюють обставини зіткнення. Винуватцю ДТП загрожує до 3 років за ґратами з позбавленням права сідати за кермо на такий же термін.